Вже доброю традицією стало на Прикарпатті відзначати кращих і сумлінних платників податків. Умови такого рейтингу вимогливі і об'єктивні. Беруть до уваги всю повноту сплати податків, рівень зарплат на підприємстві, соціальну відповідальність перед працівниками, створення нових робочих місць. Відбулося урочисте нагородження переможців першого туру всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків» на обласному рівні. Цього року до участі у рейтингу «Сумлінні платники податків» подали заявки 34 підприємства Івано-Франківської області. За результатами відбору у 6 номінаціях переможцями стали 14 підприємств, які 2015 року сплатили 114 мільйонів гривень податків і зборів, створили близько 1400 робочих місць, витратили 1 мільйон гривень на благодійні та соціальні програми. Підвищення податкової відповідальності бізнесу фахівці Фіскальної служби Прикарпаття вважають одним з основних результатів партнерської співпраці з громадськими організаціями, інституціями, які представляють інтереси бізнес-спільноти в нашій області. На сьогоднішній день у нас поменшилися скарги платників податків, у нас покращилися надання адміністративних послуг, і саме головне, це у нас все-таки збільшується сплата платежів в бюджет. Тобто це можна сказати, що у нас платники податків з кожним роком, з кожним місяцем стають все-таки сумліннішими. Вперше в цьому році у нас виросла кількість суб'єктів підприємницької діяльності. Тобто ми можемо сказати, що у нас розвивається бізнес. Якщо взяти на загал, то у нас десь біля 1500 платників податків збільшили, тобто зареєструвалися новостворені. В умовах динамічних змін податкового законодавства співпраця фіскальних органів, бізнесу і громадських організацій набуває все більшої ваги. Відкритість і прозорість, колективне обговорення наболілих проблем бізнесу, консультативно-роз'яснювальна робота дозволяє уникати багатьох непорозумінь з платниками податків в процесі виконання ними податкового обов'язку. Порівняння з минулими роками набагато легше, тому що більш прозоро, більш зрозуміло, хоча, звичайно, податкове законодавство ще досить недосконале. Я гадаю, що рік-два, можливо, воно наскільки удосконалиться, що взагалі буде приємно працювати, і я рахую, що це є святий обов'язок сплачувати податки. На урочистостях відзначили сумлінних платників податків Прикарпаття – в аграрній галузі, промисловості, сфері торгівлі, фінансової та страхової діяльності, сфері послуг, у галузі охорони здоров'я та соціальної допомоги. Кожна установа, яка працює в Україні, має свій обов'язок заплатити податки. І залежно від своїх можливостей вона це робить. Платить краще, гірше. Нам вдалося цього року вийти, минулого року, на непоганий показник. І дякуючи колективу і тим клієнтам, які нам довіряють і до нас приходять. Повторюся, що ми не вперше стаємо кращим платником податку. Ми були в 2012 і в 2013 році. Переможці обласного рівня рейтингу «Сумлінні платники податків» візьмуть участь у всеукраїнському на рівні держави.